Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працюють представники партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» Владислав Луговий, голова Сумської обласної організації партії УКРОП, депутат Сумської обласної ради, і Віталій Гланц, депутат Конотопської міської ради, фракція партії УКРОП. Вітаю вас, панове, в нашій студії. А сьогодні ми говоримо про ту ситуацію, яка склалась у місті Конотопі. Власне, вона склалась уже дуже давно. Там тривала політична криза. Міський голова Конотопа Артем Семенихін і Конотопська міська рада зараз як два таких табори ворогуючих, да, через це ні мер міста, ні депутати не можуть проводити нормальну політику, і життя міста від цього страждає. Власне, немає міського бюджету, проблеми на комунальних підприємствах, бюджетних організаціях. Про це ми сьогодні говоримо з нашими гостями. Отже, давайте почнемо з головного. Як давно ця криза, з чого вона почалася і що, власне, відбувається в Конотопі от зараз? Ви, як міський депутат Конотопа, мабуть, глибше знаєте ситуацію. Давайте з вас почнемо. Так, я дійсно знаю цю ситуацію з глибини та спочатку. Перший рік моєї діяльності депутатської складався дуже добре. У місті дуже багато робилося добрих речей. Наприклад, там дуже багато ділянок дороги було зроблено. Більше 40% освітлення у місті було змінено на ледовське. Садочки утеплювалися, ремонти робились, кошти з Європи приймались. Але я так зрозумів, що старим депутатам це було якби недоречно, бо вони розуміли, що політичні ревнощі почались, да? Так. І вони бачили нас як конкурентів цього приводу, бо прийшли молоді депутати і почали щось, і в місті, місто зажило. Перший рік все робилося. І вони, злякавшись, іменно злякавшись, вони почали вставляти палки у колеса. Тобі ж вони розуміли, що наступних виборів їм просто буде не пройти, бо за 5 років можна з Конотопа зробити конфетку, європейське місто. І почалися отакі. Там була ще ситуація з підняттям цін на автоперевезення. Там з 3 гривень до 6 хотіли підняти перевізники вартість проїзду. Це дуже для громади велика ціна. 3 гривні на той момент вже була завищена ціна. А хотіли з 3 ще навіть до 6. І оце бунт піднявся. Отака от ситуація у нас спочатку. Це коли почалось все це діяти? Більш ніж півтора роки тому. Ну, а власне, от немає бюджету, скільки часу не збирається сесія? Як взагалі місто живе в таких умовах? Сесія не збирається вже практично 2 роки. Конструктивна сесія, нормальна, яка повинна приймати бюджет та покращувати і знову, ну, людське життя. Ну, 2 роки, я 3-й рік депутат, от 2 роки у нас колапс, можна сказати, в місті. Ну, пане Владиславе, ви як депутат обласний і, власне, маючи фракцію в Конотопській раді, ви також ситуацію, яку по-своєму можете зараз інтерпретувати, як більш досвідчений, да, колега. От на вашу думку, що відбувається, винен мер чи депутати, чи, власне, ну, я не знаю, чи можна говорити винен, чи не вміють домовлятись, але тоді як вони пішли в політику? Знаєте, політика – мистецтво компромісів, да? Тим більше для того, щоб люди жили нормально, місто розвивалось. Сьогодні ми бачимо, якщо політичні ревнощі, ну, на цьому далеко не заїдеш, як на мою думку. Ви вірно підмітили, і ми зараз з Віталієм тут в цій студії, тому що проблема міста Конотопу, вона була, може, півтора-два роки тому, її можна було вирішити в місті Конотопу. А зараз це вже проблема обласна, проблема, мабуть, вже і республіканське значення, тому що, ну, в місті, 100-тисячному місті, 7 місяців не приймається бюджет. Місто, можна сказати, не живе, немає основного фінансового документа. Ця криза, вона вже зайшла так далеко, що треба її дуже швидко і ефективно вирішувати. На нашу думку, це можна зробити сьогодні, треба всім втрутитись в цю ситуацію і попрацювати. Знаєте, приведу такий приклад, як життя. Місто – це як сім'я. Якщо там чоловік з жінкою посварились і не можуть вирішити, кому йти за хлібом навіть в магазин, і всі сидять в хаті, діти без хліба, без води, без електрики,
сидять голодні. Точно так зараз в місті в Конотопі. Місто, мабуть, уже голодне, тому що ми знаємо ті проблеми, які зараз виникли, які не можуть вирішити. Це трамвайне управління без зарплати, це і медики, реформа зовсім не йде, тому що немає ні коштів, немає ні бюджету, нікому працювати. І освіта, і садочки, все стоїть. На нашу думку, на нашу нашої команди Укроповської обласної, якраз і Конотопської, у нас спільна думка, спільне бачення вирішення проблеми, політичні амбіції, амбіції вже особисті, тому що там конфлікт перейшов вже в особистість. Уже дві сторони стоять один проти одного і поливають брудом. Да? Ніхто не думає про громаду міста Конотоп. Уже перейшли на такий рівень конфлікту, що треба перевернути просто сторінку, сказати брейк, відійти на шаг назад і сідати за стіл переговорів. Віталій, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація по комунальних підприємствах? Там є проблеми з трамвайним управлінням і з тими ж бюджетними садочками, з школами. Треба готувати школи до навчального року, треба готувати місто до зими. І, власне, конотопці як ставляться до того, що така колотнеча в місцевому парламенті? Трамвайне управління, це вже воно поступово наростала ця ситуація. Але, по-перше, треба звернути увагу на хворих, бо у нас на даний час хворі на інсулін не отримують ніякої взагалі допомоги. Бо про це говорили на обласній сесії навіть. Так, у мене на окрузі живуть такі люди, котрі звертаються, знаєте, так дивлюсь в очі, я не знаю, що сказати, бо вже аж соромно. Я молодий депутат, але прийшов в таку каденцію, в якої просто такий колапс, і мені моїм виборцям, я не знаю, що сказати. Так, по-перше, це проблема, я вважаю, хворих, треба допомогти хворим. В мене купа заяв, стопка, мабуть, більше сотні лежить на матеріальну допомогу. Я як депутат міської ради, у кожного депутата є депутатський фонд. І ми з цього депутатського фонду можемо людям і онкохворим допомагати, і тим же хворим на цукровий діабет, і інсулінчикам ми можемо допомагати. Але ми зараз цього нічого не можемо робити. У нас на даний час навіть грантові кошти, які приходять з Європи, які просто безвозмездно нам даються, беріть на благоустрій міста та приймайте їх. От у нас в тому році мільйон євро, конкретно давалося мільйон євро на розвиток міста. Але ми із-за того, що не приймали бюджет, в цьому році ми не приймали, і в тому бюджет не приймали році. Так ось мільйон євро просто ушов в нікуди. Це кошти, які можна було і на дороги освоїти, і на утеплення тих же садочків, лікарень і так далі. А мер? Мер тільки за. Мер готовий приймати бюджет, приймати правки і голосувати за це. У нас реанімація зараз без ремонту. Там фактично він розпочатий, але не завершений. Тобі ж умови, в яких просто неможливо знаходитись. Треба прийняти бюджет та вилетіти, щоб завершити ремонт. Ремонт не завершений. Потім у нас теплопостачання під загрозою, бо у нас треба міняти декілька котелень, самі котли треба міняти. У нас водовідведення взагалі на 90% знищене, бо за 20 років нічого там не робилось. Тобто у нас вода, яка використовується, вона просто в ґрунт уходить без очисток. Так, без нічого. Ще екологічна проблема. Так. От ваша політична сила, вона молода, і її, власне, вважають такою партією, яка, скажімо, якоїсь нової формації, да? Яка може нести якісь нові ідеї, нові якісь там, я не знаю, пропозиції. От чи є у вас якась програма виходу з кризи, там чи я не знаю, по Конотопу? Я вам дякую за гарну оцінку нашої організації. Є, і вона проста, і вона наяву всіх. Ми повинні зараз, перше, зробити крок назад і відійти від політичних амбіцій, відійти від своїх особистих амбіцій і стати на потреби громади Конотопа. Це перше основне. Це не високі слова, це дійсно так. Зупинитись і стати на потреби міста Конотоп. Потреби міста Конотоп, ось мій колега Віталій, він озвучив, вони великі, але їх можна вирішити, тому що там в бюджеті вже до 100 мільйонів гривень, які
не розподілені і не працюють на місто. Треба зайняти позицію громади міста Конотоп, прийняти основний фінансовий документ і почати з ним працювати. Потім всі політичні проблеми, вони можуть бути вирішені. Ми ж зараз не вступаємо в період виборів, нічого битись, воювати за якісь там майбутні амбіції. Сьогодні треба вирішити проблеми міста Конотоп. Ми 14 липня виносимо, наша фракція УКРОПу в міській раді виносить на розгляд сесії бюджет міста Конотоп. Пропонуємо всім протиборствуючим сторонам, в тому числі і меру міста Конотоп, прийти на цю сесію і почати працювати з бюджету. Прийняти бюджет хоча б за основу для того, щоб можна було далі рухатися. Ми, як укроповська партія і фракція в Конотопі, готові, і зараз протягуємо руку кожній фракції в міській раді, готові приїхати, зустріти, сісти, проговорити по тим питанням, які їх турбують, і бути посередником, якщо це потрібно, між мером, між тими фракціями, які сьогодні протиборствують з мером, і посадити всіх за стол переговорів. Готові взяти на себе такі зобов'язання, посадити мера і інші фракції за стол переговорів, краще в сесійному залі. Якщо не виходить в сесійному, можемо до сесії сьогодні, завтра зібратись і проговорити ці питання. Але перше, давайте приймемо в місті Конотоп бюджет, всі інші питання політичні, вони нікуди не дінуться, їх можна буде потім вирішувати. Але всі депутати зможуть протокол розбіжностей скласти треба, так? Да. Якщо навіть питання є по бюджету, нема заперечень, прийміть основні питання, захищені статті, розблокуйте роботу міста. Хай працює місто. Люди заспокояться і будуть спокійно працювати. Потім займіться своїми там амбіціями, як політичними, лобістськими і іншими посадами. Зараз і так далі. Посадами. УКРОП цього нічого не вимагає в Конотопі. Нам цього не потрібно. Ми хочемо, щоб громада міста Конотоп спокійно жила, розвивалась, будувалась, навчалась, лікувалась. Це основне наше завдання. Але ми готові провести такі наради по примиренню. З мером міста я особисто тричі зустрічався, він готовий. Пропонуємо іншим фракціям таке ж це зробити, і ми можемо допомогти в роботі міста Конотоп. Власне, позиція зрозуміла. Дякую вам за розмову і, власне, побажаю успіху, щоб ті ініціативи, які сьогодні ви озвучили, щоб вони дійсно стали реальністю, і місто стало працювати і жити нормально, як нормальне, велике, славне місто Конотоп. Дякую за увагу наших глядачів. Сьогодні ми обговорювали ситуацію в Конотопі, яка вже тривалий час там зберігається, протистояння між депутатами і мером. Від цього страждає все життєдіяльність міста. І в нашій студії працювали представники партії УКРОП, Владислав Луговий, голова Сумської обласної організації, і депутат Сумської обласної ради від фракції УКРОП, і Віталій Гланц, депутат Конотопської міськради, також фракція УКРОП. На все добре, залишайтесь на телеканалі АТВ.